15 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 16 листопада, 1358 день анексії Криму. У студії Ескандер Мамедов. Чергові обшуки на окупованому півострові. Щонайменше 3 обшуки відбулися у Совєтському і Кіровському районах Криму. Близько 8 ранку ФСБ завітала до родини Мустафаєвих, шукали наркотики. Нічого не знайшли, проте голову родини затримали. Про те, як відбувався обшук, далі в сюжеті. Вибили двері та побили дітей. Син затриманого розповів, що силовики прийшли без постанови суду. Пришли в 8 утра, сломали дверь, агашку заломали, понадавали по шее ему 3 человека. В масках были люди, приехали «Газелька» и 3 машины. Приехали, обыскали весь дом, везде все перерыли. Нічого не знайшли. Сусіди, родичі та друзі відреагували швидко. У дворі відразу почали збиратися небайдужі. Не говорите, что это такое? Раз крымские татары, значит, можно так говорят. Если вы не нашли ничего. Не нашли, зачем забирать? И нас, чтоб там закопали все. Вы привыкли татар копать. Что это такое? Згодом стало зрозуміло, що силовики затримують голову родини Мустафу Мустафаєва. Його дружина намагалася зашкодити. Попри всі зусилля, Мустафаєва увозять. Ты судья, ты прокурор, ты нашел, ты у меня весь дом перевернул, ребенка насадили, ты нашел наркотик? Кто старший здесь? Кто старший? Ты нашел? Забрали, поехали. Раз не нашли, чего вы забираете ребенка? Разбирайтесь на месте. Привыкли татар пугать. Я тут пуганный. Отца забрали в Севастополь. Постановление поговорили, показывали? Постановление суда. Крім того, обшук відбувся і в домі матері Мустафаєва, яка живе по сусідству. Там також нічого не знайшли. Реана Алієва, «Заман», АТР. Як повідомляє у Фейсбук «Кримська солідарність», Ленара Мустафаєва працює учителем початкових класів у середній школі і веде класи з кримсько-татарською мовою навчання. В організації заявляють, що за таким самим сценарієм розвивалися події, коли затримували Ріната Параламова. Крім того, Кримська солідарність повідомляє, що ще один обшук у селі Маківка Кіровського району. Силовики приїхали на 5 автівках в будинок кримських татар. Наші журналісти намагаються дізнатися подробиці. Пізніше ми розповімо більше. В окупованому Криму обстріляли будинок кримсько-татарського активіста Джафера Аметова. Це сталося вночі у селі Курське Білогірського району. Пострадали от двери, машина сзади стояла там, разбили заднее стекло, капот в дырках все. Ну, в стенку немного там шрапнели прошлось. Дверь входная, тоже там пару дробинок попали. В деревне 30 лет живу, никому дорогу не переходил. У вас с кем-то конфликты были? Никаких конфликтов не припоминаю. Ближайшие 5-10 лет никаких конфликтов. Никаких таких стычках не участвовали. И вообще деревня у нас спокойная была. Я не знаю, в честь чего этот праздник устроили. Справа українського патріота в Криму. Володимира Балуха взяли під варту. З останнього засідання підсудного повезли до лікарні. Йому стало зле безпосередньо в залі суду. Кримський фермер з селища Серебрянка Володимир Балух у 2014-му на даху свого будинку вивісив український стяг, а згодом встановив ще й табличку з написом «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Саме через таку проукраїнську позицію ФСБ розпочала полювання на нього. У грудні минулого року у будинку Балуха провели обшук. Окупанти тоді заявили, що знайшли начебто 90 патронів і кілька тротилових шашок. Цьогоріч суд Криму ув'язнив Балуха на 3 роки і 7 місяців колонії загального режиму. Однак пізніше справу українського патріота відправили на повторний розгляд.
В Олега Сенцова у російській колонії почалися проблеми з серцем. Про це повідомив адвокат українського політв'язня Дмитро Дінзе. За його інформацією, у Сенцова через постійний холод у камері спочатку загострився ревматизм, а тепер прихопило і серце. Українського режисера у Росії за сфабрикованим звинуваченням у тероризмі засудили до 20 років колонії суворого режиму. Минулого місяця Олега Сенцова топували аж за полярне коло у тюрму на Ямалі. І там на 2 тижні запроторили до штрафного ізолятору. В Олега почалися проблеми із серцем. Лікар попросив його дитячі картки. Я думаю, що найближчим часом ми ці картки знайдемо, надішлемо до колонії і Олегу призначать лікування. Україна на шантаж бойовиків щодо обміну полоненими не піде. Про це заявила член тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. А за її словами, бойовики окупованих районів Донецької і Луганської областей надалі намагаються включити у список на обмін кілька десятків осіб, які не мають жодного відношення до подій на Донбасі. Натомість скоїли тяжкі злочини проти України. Процес обміну полоненими заблокований вже 14 місяців. Сьогодні до Верховної Ради прийшли родичі бранців-бойовиків з ОРДЛО, аби привернути увагу влади до проблеми повернення українських бранців. У стінах парламенту влаштували фотовиставку «Незабуття». Там зараз перебуває і моя колега, наша кореспондентка Олена Стецюк. Вітаю, колеги. Передусім хочу сказати, що 88 українців, бойовики, готові вже віддати Україні. Про це сьогодні у кулуарах Верховної Ради повідомила перший віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, всього українців 157, які перебувають у заручниках у бойовиків. За її словами, Україна готова на будь-які шляхи, але Україна готова на будь-які шляхи для того, щоб обміняти і визволити наших українців, але при цьому не готова віддавати тих людей, які йдуть проти законодавства України. Прошу, пряма мова Ірини Геращенко. Готова передати 300 громадян, трошки більше 300 тих, кого запитує інша сторона, які здійснили важкі злочини проти держави України, але там, де це дозволяє українське законодавство. І якщо ці злочини, вони пов'язані з Мінським процесом, ми не можемо погодитися на шантаж представників ОРДО і ОРУ, які включають список на звільнення Потеряшку, Агеєва і заявляють, так це ж гражданин ЛНР. Вони так на повному серйозі говорять. У кулуарах Верховної Ради сьогодні проходила виставка «Незабуті, забуті у полоні». Це фотовиставка родин полонених, там матері, дружини, діти цих людей, які опинилися у заручниках у бойовиків. Отже, присутні також тут і родини заручників, і ветерани АТО, і, зокрема, родини заручників вимагають від української влади, аби вони нарешті вже посприяли тому, щоб їхні діти повернулися додому, оскільки останніх 14 місяців зрушень у цих питаннях немає. Отже, пряма мова мати полоненого. Треба звертатися до більш виважених країн, які можуть натиснути на Путіна, щоб все-таки відбувся цей обмін. Тому що ми чекаємо своїх дітей, а діти своїх батьків. На виставці присутні вже, як я сказала, і ветерани АТО. Зокрема, вони заявили про те, що звертаються до народних депутатів, аби вони все ж таки посприяли і називали речі нарешті своїми іменами. Зокрема, йдеться про те, що полонені мають називатися саме полоненими, а не заручниками. Інакше на них просто не поширюється дія Конвенції ООН. І таким чином питанню звільненню не може сприяти, наприклад, Червоний Хрест. І передусім, за словами ветеранів антитерористичної операції, потрібно передусім визнати Росію агресором. Отже, поки що це вся інформація. Колего, вам слово. Дякуємо. Це була Олена Стецюк з парламенту, де відбувається фотовиставка «Незабуті». Католицьке Різдво 25 грудня в Україні буде вихідним днем. Таке рішення Верховної Ради. Парламентарі також скасували святковий день 2 травня. Святковим днем тепер вважається лише 1 травня – День праці.
Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» російською мовою менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугун» з Олегом Борисовим. Будьте з нами.